На сьогоднішній день в області новообліку перебуває 1759 осіб. Із них залежних від опіоїдів 1315. Серед хворих на наркоманію зареєстровано 340 ВІЛ інфікованих, хворих на СНІД 43, 140 хворих туберкульозом, гепатитом А 58 чоловік, гепатитом Б 63 і гепатитом С аж 189 чоловік. Пік наркоманії в Україні і в Чернігівській області був між 2002 і 2006 роками. Якщо подивитися, скільки було на обліку, так у нас на області, в області було по 2050 чоловік, по 2070 чоловік. Це 2002-2004 роки. З 2006 року і по Україні, і в Харківській області, і в Чернігівській теж хитка стабільність. Ну що я підрозуміваю під хиткою стабільністю? Ну, якщо візьмемо на обліку, наприклад, по області, там було 1910 чоловік в 2009 році, потім почалося зменшуватися і дійшло до 1750 чоловік, було і 1630 чоловік. Ну, так от хитка стабільність. Але ж заспокоюватись не треба. Чому? Тому що це більшість людей, я ж вам сказав, 1300 – це ін'єкційні наркомани. Це хворі, які вживають інші види наркотиків. Які? І, на жаль, ви знаєте, що канабіноїди зараз йдуть на перше місце, я плавно перехожу на русский язик, от, употребління канабіноїдів, коноплі. І, звісно, стимулятори, амфетаміни і інші вещества. Вони йдуть на перше місце і вже, наприклад, опять вони десь на третє, на четверте місце. Виявити їх гораздо тяжелее. Это первое. Второе. Прием идет же не инъекционным путем, а или курением, или приемом через рот, там, таблетированные порошки или еще какие-нибудь формы употребления. И третий момент. При употреблении некоторых видов вот этих вот наркотических веществ не так проявляется абстинентный синдром ломка, и поэтому они практически не обращаются за помощью в лечебные учреждения. И вот эти вот факторы, они как бы прикрывают то количество людей, которые мы могли бы оказать помощь, например, или взять на учет, а я вам сказал бы другую цифру. Поэтому и подтверждает то, что когда мы говорим, что да, бум там пошел, увеличение большущее, но на цифровом показателе это нет. Я вам даже скажу по Чернигову, по Украине. Если, например, вот у нас там миллион наркоманов, прежде чем сказать, что миллион у нас, надо официальную статистику. Так вот я вам скажу, официальная статистика, например, по Украине, это те, которые состоят на учете. 2013 год было 75 тысяч человек, 2014 год по Украине 60576, и в 2015 году на 1 января 2016 года 60187 человек. Опять же, я говорю, эту цифру можно умножать смело на 3, на 4, потому что те остальные виды в зависимости от наркотических веществ, они просто не, мы не имеем статистики. Поэтому ряд причин, почему мы не имеем, я вам объясню.